Масові забудови на Київщині процвітають, незважаючи на вироки суду. Біля заплави річки Ірпінь зростає чергова багатоповерхівка, хоча обіцяли школу. Тільки за останні 25 років зникло 10 тисяч малих річок. Річка Ірпінь перебуває в критичній ситуації. Вже за кілька років вона може зникнути. Чому ситуацію не вирішують та як пояснює ситуацію місцева влада, дізнаємося вже за мить. Ще рік тому на цьому місці протікала повноводна річка. Зараз же це більше схоже на брудний струмок, а де-не-де і взагалі на калюжі. Ну, от тут у нас дитячий пляжик, літом тут у нас малыши купаються, пісочок був там. На даний момент от вимостка, видно, докуди доходила вода. Вода упала приблизно метра на півтора. Так над річкою розпорядилась не природа, а місцева влада та депутати місцевої ради, які вирішили перекрити шлюз номер 6, аби в майбутньому ріка зникла, розказують місцеві мешканці. Срізали на редукторі сам механізм, з допомогою якого піднімається шлюз. Зроблено тільки на шостому шлюзі, для того, щоб не підняли його, для того, щоб вода не заповняла канали на поймі, щоб можна було строїти. На самій заплаві ріки вже більше року зводять багатоповерхівку. Казали, буде дітям школа, але нараховані вже 9 поверхів, говорять про будівництво чергового житлового комплексу. Місцеві мешканці та активісти намагаються відстояти річку та прибережну територію. Встречалися з гідротехніками, обіцяли підняти, але як би вопрос на тому ж самому. Ріка потихоньку вмирає. Геннадій вже близько 40 років рибачить на цій річці. Каже, в такому страшному стані бачить її вперше. Та й рибу, як колись, вже не половиш, бо її просто немає. Течення уменьшається, річка міліє, заростає, риба погибає. Тобто визивали екологів, пройшлися по каналам, подивилися, скільки за счет збросу води. Подавила зараз от цим першим льдом риби, задуха повна. Забудова, що вже зайняла 15 гектарів, охоплює 80% заплави річки. Грунти у таких місцях дуже непередбачувані, тобто в будь-який момент можуть підтопитися. Експерти кажуть, що знищення водойми може призвести до екологічного колапсу в майбутньому. Всі надземні, підземні істочники – це частина світового океану. І вбиває сільський пруд, или засыпая заплавную часть реки Ірпінь, ви убиваєте частичку мирового океана. Активісти та просто небайдужі вже неодноразово зверталися і до місцевої влади, але все намарно. Кажуть, ні пояснень, ні відповідальності ніхто на себе брати не хоче. Місцева влада на місцевому рівні, вона ігнорує це питання. Відповідно, її повноваження, які заключаються в перевірці документів на це будівництво, ну, жодних дій вона не вчиняє. Ну, просто повний ігнор відбувається. Через забудову запливу річки може виникнути ще перелік проблем. Осушення прибережних торфів, підтоплення наближених територій або навіть сув ґрунту, кажуть активісти. Сергій Гапон заявляє, таке свавілля варто припинити. Наша мета – взагалі не допустити забудову заплавних земель річки Ірпінь. Активно йде протистояння з їхнього боку, тобто, ще раз повторюсь, повна бездіяльність правоохоронної системи. От, і це працює на руку. З оцінок експертів, щорічно по всій Україні висушують тисячі річок, аби звести чергові багатоповерхівки. Аби вирішити це питання, фахівці пропонують визначити прісну воду як стратегічний ресурс і підійти до її використання з усією серйозністю. Адже дослідження показують, що осушення водою може призвести до маловоддя у цілій країні. Як у випадку з Ірпенем, це ще й серйозна небезпека підтоплення як для мешканців прилеглих територій, так і для майбутніх мешканців висоток, що наразі зводяться у заплаві річки Ірпінь. Костянтин Мельников, Тетяна Попко, Олег Богданов. Новини «Правда тут».